фактично не факт. Будто говорить, чтобы не факт, это да. Если это будет 25, то тогда так начинает лёд. 18. Команда «Корнішони» – дев'ятикласники гімназії номер 28, рішуче налаштовані на перемогу. Вирішили спробувати свої сили у що, де, коли, бо полюбляють інтелектуальні ігри та вірять у свої сили. Ми спілкували питання, нам їх задавали в класі, ми більш-менш знаємо, що буде відбуватись. Надіємося на те, що ми все зможемо. Настроєні на перемогу, не переживаємо. Серед учасників – школярі, команди студентів, колективи фірм та підприємств Запоріжжя. Олена разом з колегами з титаномагнієвого комбінату постійно бере участь у різноманітних іграх. Дізнавшись з Фейсбука про таку масштабну гру, вирішила – треба йти. У нас на комбінаті часто проводиться ігра «Що, де, коли», квіз проводиться. І ми завжди участвуємо, приймаємо участь, навіть якщо ми не победимо, не страшно. Найголовніше – участь і весело провести час. А коли проводяться такі мероприятия, то колектив становиться ще дружніше. Приєднався до інтелектуальної гри заступник міського голови Запоріжжя Анатолій Пустоваров. У минулому році Запоріжжю вдалося встановити рекорд за кількістю команд, але його перевершив Харків. Цього року організатори запрошували городян встановити новий рекорд України. На жаль, не вдалося. Але власний минулорічний Запоріжжя все ж таки покращило. Порядка 800 чоловік прийняло участь. Це говорить про те, що інтелектуальні ігри, а значить інтелект, знання, образування, командна гра, тому як це командна гра, вона не чужда запорожцям. Дуже приємно, що Запоріжжя підтримує інтелектуальні ігри, значить ми будемо продовжувати це робити. Гру «Що, де, коли» у Запоріжжі проводять вдруге. Цього року в інтелектуальному бою взяли участь 139 із 145 заявлених команд. Змагання проходили у два тури по 15 запитань. У нас дуже крутий ведучий, це ведучий офіційної гри «Що, де, коли». Теми дуже широкі, питання готував ведучий гри Олександр Андросов. Ніхто цих питань не знає, і тематика питань буде дуже широка. А найбільше правильних відповідей дала команда «Чарлі Чучу». Їх і дві команди призерів нагородили кубками та наручними годинниками. Наступного року організатори сподіваються залучити до інтелектуальної гри ще більше запоріжців та побити рекорд України у 500 команд. Анастасія Безземельна, Іван Дем'яненко, ТВ5.